Рубрика «Куплю речі за 5 гривень в секунді, а вам продам за 500». Перше, на що кинулись мої очі, це ось такий блискучий клатч. Ми його не купляли, але він такий важкий та твердий, що можна ним колоти горіхи. Прикольна сумочка, яка заважила 3 рубля, але ми її не взяли, бо була з нюансом. Ковтинку взяли, але, напевно, буде холодно в ці рукава. Що це за боді? Між прозорі всі груди буде видно. А ця сукня тупо обхляпана хлоркою, навіщо так робити? Ще й нову. Прикольна сорочка, але колір прям чересчур яскравий. А цей колір навпаки дуже тусклий, ну хто буде в цьому ходити, як сіра миш? Дуже класна монограмна сорочка, але по довжині біля гудзиків є затяжка. Корсетна сукня від Ополі, ну це тільки на трасу, куди в ній ти ще підеш? Утягуючі боді, які ніхто не буде носити після когось, та ось така леопардова сукня. Бренд, звісно ж, не актуальніше, добавок лосін не вистачає. А цю сукню тільки під ідеальну фігуру треба вдівати, більше ніхто не має права. Такими сумками можна тільки на город ходити, збирати картошку. Саме такі коментарі я отримую під відео, а ви згодні з ними?